Лікарські препарати подорожчали втричі. За ними не встигає навіть долар. Він підскочив того менше удвічі. Лікуватися для українців стає справжньою розкішю. Аптекарі впевнені, час скасовувати податок на додану вартість, аби ліки стали доступнішими. Сьогодні фармацевти вийшли на пікет до Кабміну та секретаріату президента. Сергій Зленко продовжить тему. З настанням холодів киянин Дмитро застудився і пішов до аптеки за ліками. Там на чоловіка очікував неприємний сюрприз. Пытался купить препарат недавно, постоянно его пил от простуды и в три раза подорожал. Я недоволен. Понад три десятки фармацевтів з Миколаївської, Одеської, Херсонської областей вийшли на пікет під стіни Кабміну. Аптекарі переймаються. Через дорожчання ліків люди все рідше ходять до аптеки. А тих, хто зайдуть, бере злість. Вони спрашують, чому ціна змінюється на препарати. А що я можу дивитися людям в очі? Соромно просто. Я вам наведу на своєму прикладі на хворобі маленької дитини. Це будь-який антибіотик візьміть для дітей. Сьогодні ти можеш прийти його купити, наприклад, за 100 гривень. Завтра ти можеш прийти його купити за 120, за 130. На переконання голови однієї з громадських організацій фармацевтів, ліки б для людей стали б доступнішими, якби податок на додану вартість скасували, або його б сплачували імпортери. Податок на додану вартість був пролобірований виробниками, тому що вони закуповують субстанції, платять ПДВ, а при реалізації не платять. Тобто, щоб було повернення ПДВ, був нам введений 7% податок. Але ми всі розуміємо, що це податок на споживача. Цього не повинні бути. Також учасники акції вимагали звільнити керівника державної служби з лікарських засобів. До пікетувальників вийшов представник департаменту зв'язків з громадськістю Кабінету міністрів. Олександр Іллєнко пообіцяв усі вимоги передати до Міністерства охорони здоров'я та організувати зустріч з його очільником. Потім ми це звернення через наших підрозділ відповідний, який відповідає за це питання, перенаправимо МОЗу. Тут основні вимоги до МОЗу. Будуть розглядатися це все? Згідно чинного законодавства. А зустріч з виконуючим обов'язки ми допоможемо організувати сьогодні. Після пікетування Кабміну фармацевти вирушили до адміністрації президента розповісти свої вимоги голові держави. Там також прийняли письмові вимоги пікетувальників. Прокоментувати ситуацію з цінами в аптеках ми попрохали Державну службу з лікарських засобів. Там обіцяли організувати інтерв'ю. Але чиновникам потрібен час подумати. Сергій Зленко, Олександр Тигілов, ТВАЙ.